Понад 11 тисяч жителів Вінниччини залишились без газу. 6 червня офіційно оголосили, 3 дні доведеться перебитися. Однак уже тиждень минув, а палива немає, тож люди мусять готувати їжу на електроплитах, а інколи й на дровах. У Вінницягаз датою відновлення подачі палива називають 16 червня, але до сільської ради не надходило жодного офіційного документа, який би це підтвердив. Взагалі це гриль, але так як нічого немає, то ставлю каструльку і трошки щось варю. Майже тиждень ось на цьому грилі Лілія Міринді варить супи та каші. Електричний прилад замінив жінці газову плиту. Тут готують для цілої родини. В селищі Турбів газ відключили на 3 дні. Однак планові роботи затяглися. Жителі цього та ще 10 населених пунктів стали заручниками ремонту. Та якщо в Лілії є електрогриль, то багато інших селян сидять на сухому пайку. Не готовимо, то молока вип'ємо такого. Бачите, що в нас черешні, молоко, сир з сметаною. Ось так живемо. 5-поверхівок у селищі 10. Тут без блакитного палива вкрай сутужно. Родина Галини живе у приватному будинку. У літній кухні збереглася пічка, на якій тепер варять їсти навіть сусіди. Чого сусідка приходила, заварить мені чай, бо так хочу кип'ятку гарячого. Кружку ми заварили. Що лагодять газовики у 7-тисячному Турбові, не знають. Блакитне паливо тут відключають щоліта і просять у селян потерпіти, адже планові роботи провести необхідно. Кип'ятимо в чайничках, поки що перебиваємося. Ми з розумінням віднеслися, написали так само і об'яви, і люди так з розумінням віднеслися. 3 дні ніхто нас не турбував. Сьогодні в нас вже є запитання до цього. Я думаю, що ми от сьогоднішнього дня почнемо вже питати. Виходні дні прийшли, немає газу. У Вінницягазі пояснюють, на сухпайку селяни заради власної безпеки. Мережі споживачів перевіряють нині, щоб взимку вони мали тепло і не було аварій. Кожен випадок є індивідуальним, залежить і від кількості споживачів. Турбів досить великий по населенню. От багатоквартирні будинки, знову ж таки, весь процес може затягуватися, власне, відновлення газопостачання, якщо ніяких аварійних надскладних ситуацій не було виявлено. Бутербродами та салатами жителі Турбова харчуватимуть це ще 3 дні. До 16 червня фактам на словах пообіцяли відновити газопостачання населеного пункту. А навколишнім селам на блакитне паливо доведеться почекати ще трошки. Щоправда, жодного офіційного підтвердження про поновлення подачі ще не було. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.